Непоправної великої втрати зазнав Бердичів. У боях за Україну, за її волю та незалежність геройськи поліг 26-річний наш земляк Денис Митрофанов. Прощались із захисником біля дому, у якому зростав, що по вулиці Святослава Хороброго, і в гарнізонному будинку офіцерів. Навчався Денис у 6-й школі. Ми прийшли з першого по 11 клас. Маленьке ручення ми передавали з руки в руку. І сьогодні мужня рука мужнього воїна взяла зброю, щоб нас захистити. Ми не спостерігаємо воду в скорботі перед нашим учнем, перед родиною. Низький поклін вам, мама, Ліна Володимирівна, за те, що виховали справжнього героя. По закінченню школи Денис навчався у 3-му училищі, працював на одному з підприємств міста. На війні із кінця квітня 2022-го. Був наполегливим, рішучим, працьовитим, справжнім, згадують друзі та бойові побратими. Разом служили, навчалися, Німеччину їздили. Ну, і на листі вже довіра прибилося, що ми потрапили на схід. У нас розвели по іншим ротам, але так сталося, що коли Побєдопєсія починалася, нас зборну групу нашу відправили на Купинський напрямок під Стільниківці. Ну, вже доля розпорядилася бути нам разом. Він вже був не Денис, він вже був Метро. Ну, тепер до нас чекала невідомість. Один випадок хочу розказати. Просто невідомість. Ми йшли на невідомій позиції. Так склалося, що я в групці маленький йшов першим. Але завжди відчував чиюсь руку на плечі. Мені назад не можна було дивитися. І тоді відчуваю, смик мене за спину. Хлопнув по плечу, каже, ми дякую без фанатизму, ми вже прийшли. Дивлюсь, а стоїть Денис і посміхається. Навколо вирується смерть, а він посміхається, каже, дядьку, все, стоп, ми вже прийшли своєму тут. І тому він мене назавжди пам'яті буде відчувати його руку на своєму плечі. Навіки 26. Йому б ще жити і жити, розбудовувати державу, радіти життю. На жаль, його земний шлях обірвала клята ворожа рука. Із Денисом прощались рідні, друзі, колеги, побратими, обіцяючи собі й іншим не забувати, якою дорогою ціною. Поховають героя у селі Велика П'ятигірка. Вічна пам'ять захиснику. Співчуття рідним і близьким.